Влітку багато хто прагне провести вихідні дні та відпустки біля водоймищ. Навіть у будні дні на водоймищах Краматорська шумно та багатолюдно. Краматорчани приїжджають купатися і відпочивати з усіх куточків міста. Подобається і мені ближче сюди їхати. Ближче з міста, а во-вторых, що безплатно. Вообще водоем прекрасный, сделали бы, почистили бы, сделали бы пляжи. Даже если бы был бы и пляж, и это платный, люди бы с удовольствием ездили, отдыхали. Не боитесь, что там вода не такого качества? А кто ее замеряет? Не замеряет. Да? Ну, нет, нет еще чего не написано. Ну, вы знаете, на свой страх и риск, видите как, нам некуда больше ехать. Мы бюджетные, машины нет, поэтому мы как бы стараемся обходиться вот. Такси, автобусы. Не первый год купаются, но ничего не происходит плохого. Нас никакая зараза не берет. Краматорською міською філією Донецького обласного центру контролю і профілактики захворювань проводяться моніторингові дослідження якості води водойм міста за санітарними, хімічними, мікробіологічними і паразитологічними показниками. Большую обеспокоєність нас викликає дослідження води водойомів. В том разрезе, что, как вы знаете, на сегодня это острая проблема в связи с тем, что идут отклонения почти по всем показателям. І висновки фахівців не втішні. Скупавшись та ковтнувши води, можна отримати кишкові інфекції, енцефаліт, лихоманку, алергічні реакції, тулеремію, гельмінтологічні та інші захворювання. Веселовське, Маячківське водоймище, Ставок Танкобуд, селище Васильівська Пустош водоймище та ставки селища Городищина. В усіх водоймищах відмічається відхилення за мікробіологічними показниками. Це лактозопозитивні кишкові палички, які можуть призвести до гострих кишкових інфекцій. Коліфаги – це також мікробне забруднення, які свідчать про забруднення води мікробами та вірусами. Можуть визвати кишкові захворювання, гепатит А, гастрити, ентероколіти та інші. Веселовське водоймище в липні поточного року зареєстровані життєздатні яйця аскарид. Це вже паразитологічні показники. Тому лікарі рекомендують відвідувати безпечні для купання водоймища і не ризикувати своїм здоров'ям. Найближчі безпечні місця відпочинку – Щурово та Святогір'я. Проточна вода Сіверського Донця також не має відхилень по показникам.